Мої вітання у студії Ксенія Стужук, і це проект «Культура діалогу». Ми продовжуємо вас знайомити з учасниками нацвідбору Євробачення-2020. І сьогодні у нас на гостинах гурт О, які твердять, ми гурт О, а не нуль. І ми хочемо познайомити весь світ з українською музикою. Ну, давайте знайомитися. Сьогодні у нас на гостинах Олександр Каспров, Оля Чернишова і Єгор Гавриленко. Ви знаєте, в Америці є така практика, коли хочуть потрапити, до прикладу, на роботу в якусь круту IT-компанію, то бігають там за директором, і навіть в ліфті його зустрічають. І от доки їде ліфт, там секунд 30, дивлячись на який поверх, вони розказують всю інформацію про себе і кажуть, візьміть мене, так? І є така крута практика і у нас в інтерв'ю, а вже проходили деякі учасники, до речі. У вас на все про все зараз є секунд 30, щоб розповісти нашому глядачу, що ви за гурт, що ви несете, чому ви такі особливі? Супер. Готові? Так. Так, на моєму уявному годиннику я засікаю час. 1, 2, 3. А що почалося? Відлік почався. Ми гурт О, ми так називаємося, тому що хочемо, аби всіма мовами світу нас читали однаково, тому ці дужки. Вони позначають транскрипцію, і це означає, що ми не нуль, а дійсно буква О. І ми вибрали таку назву, бо нам здається, що ми можемо показати світові, як звучить сучасна українська музика. Ми всіх закликаємо відкриватися новому і розширювати свої кордони. Це ми робимо своєю музикою. Так, і не просто українську музику, а сучасну україномовну музику, тому що нашу країну можуть знати не тільки по фольку, а й по якихось таких складах, як Даха-Браха, Юко, ну ще багато хто, Онука. Так що це може бути сучасна поп-музика, яку виконують українською мовою. Як там французький ЗАЗ, Рамштайн чи багато різних інших, як Сальвадор Собрал. Все, 30 секунд минуло. Ну, слухайте, круто. Зараз пропоную познайомитися поближче, а вже потім перейдемо, власне, до Євробачення і до вашої пісні, яку будете представляти на Євробаченні. Давайте почнемо зі стилю. Ви визначаєте його як антиутопічний електропоп. Це як? Ми читали багато визначень. Про нас кажуть, що ми альтернативний поп, інді-поп. Але ми вважаємо, що ми робимо поп-музику майбутнього. Опишіть, будь ласка, трьома епітетами свою музику, Олександр. Ну, я думаю, що це добра, інтелектуальна і позитивна, напевно, якось так. Свіжа, сучасна, українська. Єгор? Так, да. Ребята вже сказали. Так, друзі вже сказали всі слова, так що я погоджуюсь. А власне, у групи цікава історія, і є своя така суспільна думка, особиста позиція. Колись, давайте пригадаємо 2018 рік, у Фейсбуці було фото у різних місцях Києва з плакатами «Ні чіпізації». І це потім війшло в кліп. Це суто для кліпу, чи ви справді от проти чіпізації? Розкажіть про цей момент життя гурту. Ну, насправді ми хотіли зробити такий перформанс, шум створити навколо нашого кліпу, який ми тоді збирались випустити. Це був кліп на пісню «Машина». І мушечки. Нам хотілося... Це «Мушечки». «Мушечки» хіба? Це «Мушечки», ні, це була «Це мушечки». Ні, це був «Мушечки». А, «Мушечки». Ну, просто «Машина», вона теж продовжує цю тему, яка розкривається у «Мушечках». Нам хотілося поговорити з людьми про те, що цифровий світ вже завойовує нас живих, і це, ну, треба стояти на сторожі своєї особистості, щоб не загубитися в інформації, яка навколо. А чому ми вибрали чіпізацію? Тому що це був сюжет кліпу. Так, да, в кліпі було про це, і це якби такий крайній вияв цього процесу, як нам здалося. А, власне, у кліпі це був Київ у 2024 році, якщо я не помиляюся, так? Так. Ну, не так далеко вже. До 2024-го скоро побачимо, чи станеться таке, чи ні. Маємо надію, що ні. Ми теж маємо надію. Там і кораблі літаючі є, тому, можливо, через 4 рочки з'явиться щонебудь. Літаючі таксі, власне, тестували і в Японії, і в Дубаї, так. Ну, да, дуже швидко все розвивається, я думаю, що недалеко до цього. Ну, рухаємося далі. Говорила про 2018-й, зараз про 2019-й, який не так ще давно був, і у вас з'явився новий альбом «Супер інтроверт». Що так. Це за альбом? Що об'єднує пісні, які в ньому?
Це наш перший повноформатний альбом, і ми експериментували багато в ньому з жанрами і з текстами, і хотілося спробувати бути максимально щирою мені особисто. Саша, що ти скажеш про звук? Я скажу, що було дуже багато експериментів в плані музики, були пошуки нашого саунду. Тобто, поки що це лише пошуки, але ми потихеньку знаходимо його. Але тим не менш, цей альбом знайшов багато схвальних відгуків і ввійшов у багато списків найкращих альбомів. На Ліру, на Слуху, на Карабас теж відмітили цей альбом. Так що Кома.ua, дуже ми вдячні, що перший повноформатний альбом і вже такі схвальні відгуки отримали. Єгоре, які особливі композиції для вас у цьому альбомі? Чи всі як діти? Ну, звісно, да. Звичайно, так, у нас багатодітна сім'я, але найбільш улюблена для мене все ж, зараз скажу, що там є. Зараз я скажу, що там є. Напевно, нічого, крім краси і Sony Walkman. Обов'язково послухайте, це все доступно, я так розумію, у інтернет-мережі. На всіх платформах. І в Ютубі також, і в SoundCloud, і Google Music, Apple Music. Пішла реклама. Ви знаєте, коли я дивлюся національні відбори, мені завжди цікаво не лише от власне пісня, її виконання, мені завжди цікаві особистості, так, які виконують. І зараз саме от з цієї точки зору хочу поговорити з вами, поговорити про ваші, можна сказати, захоплення. До прикладу, в одному з інтерв'ю читала, що Оля захоплюється психологією, і якщо б вона мала писати докторську, то б написала докторську з теми «Психологія творчості». Так. Так, я все життя цікавлюся цією темою, і багато книг читаю, і науково-популярних, і якісь класичні твори. Це краще зробити окрему передачу про це. Що порадиш творчим людям? Пораджую якомога більше читати. І відкривати для себе нові сфери. От, наприклад, недавно я пішла вчитися шити. І я завжди боялася, що це супер складно. І на перших уроках я плакала, бо я не могла зрозуміти ці всі математичні формули. Що ти перше пошила? Спідницю, до речі, я теж сама пошила. І от костюми на Євро ми теж робимо. Я шила один костюм. Так. Хлопці, долучилися до цієї теми пошити собі костюми? Пошити костюм. Може, трішки згодом також підемо на курси. Мені подобається спорт, а взагалі весь час займає музика. І це захоплення мого життя. Тому що постійно є куди копати, постійно є якась нова музика, або навпаки стара, в яку хочеться зануритися. Тобто її настільки багато і хочеться її охопити якомога більше. Саша займався баскетболом ще професійно. Так, колись у дитинстві. Єгор. Я так, те, що в мене є. Єгор купу всього робить. Він, по-перше, робить весь наш контент. Він веде наші соцмережі. Так, хобі пустили в потрібне русло. Він робить кліпи, монтує, знімає, робить фото. Він навіть придумав цю мою зачіску. Я продюсер волосся. На перших порах він придумував костюми, і досі я часто у нього запитую, що... Я придумував не костюми, я придумував кольорову гамму. Я такий. Так, друзі, сьогодні будемо в червоно-чорному, сьогодні будемо у білому. Тому костюмами це важко назвати. Вранці смс-ка. Доброго ранку, сьогодні вдягаємося в червоний. Саме так. Так і є. Так і є. І відповідь така, шли фото. Ну і найголовніше, в принципі, це, напевно, таке дуже банальне запитання, так, і в багатьох інтерв'ю ви це вже розкривали, гурт О, чому О? В багатьох інтерв'ю сказано, що по першому літері імені Олександр, Оля і Єгор, де О? Я пізніше просто з'явився, а друзі як мати і батько цієї дитини. Ми шукали басиста Олега, але найкращим виявився Єгор. Тобто кастинг був такий, приходьте всі, у кого ім'я починається на О і майже спільне з музикою. Ми дуже старалися, але не знайшли Олега. Ви виступаєте у першому півфіналі, який відбудеться 8 лютого. Так. Нагадую, що сьогодні ми говоримо про національний відбір Євробачення, український відбір. І вже зовсім скоро, вже нерви, напевно, здають. Чи зовсім не хвилюєтеся? Мені здається, що я їх вже натренувала. Я собі дозволила похвилюватися якомога більше. І я думаю, що саме в день виступу я взагалі не зможу хвилюватися. Під яким номером виступаєте?
під першим номером. Відкриваємо. Перші відкриваємо. Ну і про це зараз у нас є можливість подивитися, як відбувалося жеребкування і як дістався той перший номер. Либо просто по группово. Отлично, первый эфир, номер один, супер. Ну, а я нагадую, що ви дивитеся проект «Культура діалогу». Сьогодні ми говоримо про національний відбір «Євробачення 2020». У мене тут мегапозитивний гурт О. Олександр, Оля, Єгор і Ксенія, до речі. Привіт. Так. Привіт. Для тих, хто забув або не знав. І тепер, власне, хочу поговорити про пісню «Там, куди я йду». Це пісня, з якою ви плануєте перемогти, я думаю. Так. Перемога ж ціль, так? Бо іноді буває так, що просто хочеться показати свою творчість, так, на нацвідборі. Мені здається, треба ціль ставити якомога вище. І фінал, ну, якщо ти цілишся на перемогу, то в фінал ти точно пройдеш. А ще я чула такий вислів, якщо твоя мета тебе не лякає, значить вона замала для тебе. Тому ми вирішили цілитись на перемогу. Клас. А давайте про те, як з'явилася пісня, які передумови її написання, і чи взагалі вона до Євробачення була написана? Да, так, саме для Євробачення були певні критерії, щоб це була пісенна форма типу куплет-приспів. Тобто не складно. Треба вкластися в 3 хвилини. Да, 3 хвилини. Так, 3 хвилини також дуже мало. А інші пісні скільки? Та подлинні. Довші. 12? Ну, по-різному буває. Ми любимо експериментувати. Так. Перша пісня, над якою ми працювали, була інша. Ще приспів не починався, а час вже закінчувався. А є в нас така пісня «Лелека» називається. Там була ціла частина ще оркестрова. Туди прописував тромбон, флейту, саксофони. Словом, там було дуже багато інструментів, скрипки також, віолончель, чи не було там віолончелі. Словом, багато чого там було, і ми скоротили це, тому що нам порадили, ну, куди така довга пісня. До людей з таким виходити. Але ми все одно плануємо це випустити. А цю пісню так ми написали спеціально для Євробачення. І мені особисто, як автору слів, хотілося вкласти дуже позитивний текст, який би піднімав настрій. Я люблю слухати музику, коли я кудись іду на якусь справу і хочеться зарядитися. На якусь справу звучить кримінально, чесно кажучи, коли я йду на справу. На справу пішла. Я вживаю такі слова, щоб вони мені додавали енергії. От. І там, куди я йду, мені здається, теж символічно звучить в зв'язку з Євробаченням. А який взагалі головний меседж цієї пісні? Окрім іти на справу. Головний меседж – це те, що у кожної людини є своя зоря, яка її веде, своя доля. І я хотіла сказати цими словами, цією піснею, щоб ми кожен із нас пам'ятав, що колись всі пазли складуться, і ми побачимо, що все було не дарма, що у кожного є свій шлях, і не треба боятися, що ти йдеш кудись не туди, бо тебе завжди веде твоя зоря. Якщо говорити про розподілення написання слів і музики, як це відбувається в гурті, от давайте на прикладі цієї пісні. Чи є слова, чи є музика, чи є аранжування? Ну, була спочатку заготовка, яку я показав Олі. Так, куплет. Вона сподобалась Олі, і ми почали це розвивати. Потім була заготовка приспіву, яка не пішла, і Оля запропонувала свій варіант приспіву, і він почав обростати іншими інструментами, надавати настрою. Коротше, це такий пінг-понг. Я Саші, Саша мені. А Єгор потім сказав так. А я зовнішній слухач, зовнішнє вухо. Це годиться, це не годиться. А ви знаєте, як тільки з'являються пісні до нацвідбору Євробачення, одразу огляди в Ютубі з'являються, так? Ми і взагалі в будь-яких мережах. Дивитися. А багато оглядів на вашу пісню? Багато. Ну, як для нас, то це вперше відбувається, такі огляди. Тому дуже цікаво дивитись
І мені здається багато. І мене радує кількість переглядів на цих реакціях. Ну, я, власне, подивилася вчора один з оглядів. І яка критика, в принципі, була? Приспів запам'ятовується, все гуд. Та, ну, це не формат Євробачення. Як ставитися до цієї критики? Чи вважаєте взагалі, що у Євробачення є формат зараз? Ми розраховуємо на краще, що в Україні найближчим часом справи кардинально зміняться, тому що вони вже змінюються. Все стає краще, ну, в плані музики. І все стає краще, вже краще, ніж це було 4-5 років тому. В плані альтернативної музики? Нової музики, так. Вона стає більш якісною, можливо, так. Чи не те, що якіснішою, а більш інтелектуальною. Цікавою. Все нове. Розвивається, як будь-яка сфера. Припустимо, хто б міг подумати ще 10 років тому, що спеціальним гостем Євробачення буде такий гість, як Онука. Тим паче з таким треком, грубо кажучи, це повний неформат. Ще 5 років тому це вважалося. І хто перемагав? Лорді – це формат. Від нас перемагали Оторвальд, Рокгурт – це формат. Власне, я не знаю, чи є точний формат цього конкурсу. Мені здається, якщо пісня працює, вона подобається людям і починає спрацьовувати. Стає форматом, тобто це питання часу. Так, всі артисти, навіть зараз ті, що відомі, і Монатік, і Тіна Кароль, всі вони проходять через те, що їм кажуть, що це не формат, і не беруть їхні пісні на радіо. Ми знаємо ці історії чудово. Тому нас не бентежать такі коментарі, тим більше, що нас обрала комісія. Руслан Квінта вирішив, що наша пісня підходить. А хто для вас взагалі основні критики? Чия думка на вас впливає? Ну, окрім родини, мабуть. Чи родина не впливає? Ну, я завжди з мамою раджуся. Але все одно моя особиста думка і думка хлопців найважливіша. А цього року журі конкурсу нацвідбору Євробачення трошечки змінилося, так? І, власне, там Андрій Данилко, Тіна Кароль і новий, ну, широко невідомий, але музичний експерт, він має майже 30-річний досвід роботи на радіо, це Віталій Дроздов. Ну, нам от, він чудово відомий. Ну, в колах музикантів, я думаю, так, відомо, так. А для широкої публіки, я думаю, це от новинка, і буде цікаво познайомитися. А чия думка найважливіша серед цих людей для вас? Кому більше довіряєте, якщо чесно? Мені всіх цікаво послухати, бо Тіна – прекрасна вокалістка. Мені цікаво, що вона скаже про мій спів. Данилко завжди каже правду, а Дроздов – реально меломан. Він завжди в курсі всіх свіжих течій, тому його думка теж дуже цікава. Так, ці люди не з чуток пов'язані з музикою, тому вони професіонали. І вже дуже багато років в ній, і тому вони можуть сказати свою думку, і нам вона цікава. Добре знайомі з музикою інших учасників цього нацвідбору, Єгор? Ну, частково, по правді, більшу частину. Коли я почитав список, подумав, як і всі глядачі, хто ті всі люди? Тому що... Тому що я не надто стежу за X-фактором, за голосом. Відсотків 25 я знав, звичайно, таких як Творчі, Катя Чилі, Клаудлес частково знав. Я Марину Круть знаю. Ну, да, Круть. Ну, так, Круть, тобто відсотків 30. А потім, звісно, ми вже знайомилися, хто які пісні випускав цікаві. Да, потім ми вже слухали багато. Ну, а якщо говорити, от, в принципі, дізналися всі імена, почитали, потім з музикою познайомилися, знаєте, хто з чим іде зараз? Ну, да. Яке враження? Ті, хто випускав, да. Що подобається, що не те, що подобається, а що ближче вам? Ближче. Мене зачепила пісня «Go A» Соловей. Дуже подобається. Мені подобалася пісня «Творчі». Да, симпатично. Бо вона ближче до музики, яку я слухаю взагалі в житті. Інші учасники, я ще, здається, чув чи не чув. Джері Хейл пісню так чув. Да, ми ж дивилися позавчора. Так. Ну, вона прикольна. Вона прикольна. Точно, вона прикольна. Так, це як формат чи не формат Євробачення? Як там? Я думаю, для всіх її фанатів. Для всіх її фанатів армії охорони отміни, звичайно, це формат. До речі, як цього року буде відбуватися голосування на нацвідборі?
тому що ну, є, в принципі, більш розпіарені артисти, з яких, як ви кажете, там армія фанатів, є менш розпіарені, але не менш цікаві. А не боїтеся оцього, що більш розпіарені просто отримують свої голоси і перемогу? Та, пожалуйста. Будь ласка, нехай. Можна просто вийти і зіграти класно. 50 на 50 голосування відбувається. Зараз журі і глядачі додають. Чи щось змінилося цього року? Ну, ми не чули, щоб щось мінялося. Наче все має бути, як завжди. Нагадую, що ця крута команда виступає під номером 1 8 лютого. Це перший фінал Євробачення 2020. Взагалі, Євробачення 2020, яке пройде в Роттердамі, також будемо цілитися туди. Так, воно мене під девізом «Open up», «Відкрийся». І от зачитаю, відкритися одне одному, відкрийся музиці, відкрийся Роттердаму, відкрийся до три крапки, щоб ви не вибрали, відчуйте свободу. І закінчіть гасло по-своєму. Це одна з організаторок Євробачення казала. Відкритися до чого? До чого, власне, ви би відкрилися? Як ви продовжили б цю фразу? До нових кордонів. До своєї мрії. Сприйняття. До всього вище сказаного. Підтримую. Підтримую. Останнім часом конкурс Євробачення, ну, такий заполітизований, м'яко кажучи. Ви погоджуєтеся з цим чи ні? Мені здається, що це вже трошки набридло, всі ці скандали. І я маю надію, що цього року буде щось нове. Якщо все ж таки тверезо оцінити ситуацію і от розставити такі поняття, як талант, голос, політика і шоу, то що було на першому місці, ну і, в принципі, так далі. Ну, артист, він завжди артист. Ми, перш за все, займаємось музикою, але ми громадяни своєї країни, і у нас є своя позиція, і ми готові представляти свою країну за кордоном. Супер. Зараз уявлю собі одним з членів журі, ну, в принципі, серед Андрія Данилка, Тіни Кароль і Віталія Дроздова. Тіна Кароль все-таки ближче, моя жінка. Якщо от пролунає таке запитання, воно пролунає, так? Чому саме ви варті перемоги? Що ви від країни покажете? Який основний меседж? Ще раз хочеться почути і мені, і нашим глядачам, я думаю. Чому ми варті? Чому ви варті перемоги? Чому тому саме що... ваша музика найцікавіша? Тому що у нас є досвід. Так, як бо восени ми представляли Україну разом із Альоною Альона, Тікту і Сашою Буй на великому міжнародному фестивалі у Відні «Віннервейзен». І тут якраз дуже добре порушити питання, те, що нам часто кажуть, чому ви співаєте українською? Це ж міжнародний конкурс. Ви повинні співати обов'язково англійською, всі пісні українською, це точно не формат. Але на тому фестивалі був з'їзд багатьох делегатів із різних європейських фестивалів. 10 чи 12. Я маю на увазі Євразії, можна так сказати. І на нашому концерті була повна зала, і люди взагалі не йшли. Їх не бентежило те, що вони не розуміють мови. Вони навпаки підходили після концерту і говорили, наскільки ваша мова гармонійно і мелодійно вплітається в музику. Тому ми не віримо в те, що аби наш проект був популярним за кордоном, ми повинні співати тільки англійською. Ми навпаки хочемо представляти сучасну музику українською мовою за кордоном. Ми готові показати, що в Україні є сучасна музика українською мовою, і вона варта того, щоб звучати на весь світ. Приєднуєтеся. Підтримую. Я бачу цей принизливий погляд і думаю, ну що, що? І так, так, приєднуюся. Хочу почути від вас. У вас є якась традиція перед виступами? Якийсь, можливо, там танець-переможця? Репетирувати, можливо. Ну, я люблю стрибати перед виступом, щоб розігнати ендорфіни. Клас. А ну, зараз стрибати я не пропоную, в принципі, але пропоную вигадати таку якусь кумедну традицію, наприклад, танець якийсь руками, щоб настроював на енергію всіх. Або танець живота. Ми з Єгором будемо дуже смішний матиме вигляд. Ну, це не для ефіру зараз, окей? Не будемо зараз танцювати живота. Ми вам потім покажемо. Потім після ефіру домовилися. Я нагадаю, що у нас сьогодні на гостинах гурт О. Це гурт О, а не нуль. Це люди, які хочуть познайомити весь світ з українською музикою. Вони
виступатимуть під номером 1 у першому півфіналі нацвідбору Євробачення 2020. Відбудеться це 8 лютого. Я вам бажаю, щоб побачили ми вас і вже в фіналі 22 лютого. Дякую. А потім побачили або 12, або 14 травня в Роттердамі, так? Дякую. В півфіналах. Ну і, звісно, 16 травня, і ще просто кнопочки мобільних телефонів усіх країн, які можуть голосувати, горіли. 18 травня мій день народження. Мені потрібен гідний клас, подарунок. Гідний подарунок. Друзі, успіхів вам. Дякуємо. Це проект «Культура діалогу». З вами була Ксенія Стужук. Ми обов'язково побачимось.